Його життя було пов'язано із театром. Народився в акторській родині, зростав, як водиться, за кулісами. Згодом пішов шляхом батька та закінчив Дніпропетровське театральне училище. Підкорив сумську сцену та став заслуженим артистом України. Який був Володимир Володимирович Бирилет? Та різний був. Ми інколи сперечались, інколи навіть з певних причин і сварились. Був різний, але ніколи не був байдужим. І коли ми говорили, що театр, то це був Бирилет. Коли ми говорили Бирилет, то це театр. Говорять, що немає людей, яких не можна замінити. Може, і немає, але є люди, яких замінити дійсно ніким. Серце актора зупинилось 11 грудня. В останню путь Володимира Бирилета проводжали рідні, прихильники та колеги. В 42-летнім возрасті актер – це надіжда театру. Це його фундамент. І тому такий удар немислимий, коли не тільки жаль нашого дитину театрального, не тільки жаль актера, а взагалі задаєш вопрос Господу, за що і чому. Життя коротке, мистецтво вічне. За свою кар'єру Щепкінець створив близько 100 неповторних сценічних образів. Втрата для театру огромная, но так как зритель знает Вову по ролям, да, и он его знает только со сцены, то, конечно, для тех, кто с ним общался, дружил, потерять такого друга, талантливого человека, одаренного Богом и настолько преданного, бескорыстного и глубокого, это очень сложно, наверное, серьезно и для коллектива, и для каждого из нас. Это очень болезненно. Голохвастов у спектаклі «За двома зайцями», Войницький в «Дяді Вані», Стефан в «Циганському бароні». Таким він запам'ятався глядачеві. А ще Володимир Бирилет відзначався унікальним голосом. Смотрела когда-то «Циганський барон», він так прекрасно пів. Молодой, красивый. На всех спектаклях его было. Просто сейчас я в трансе от того, что ушел из жизни вот такой талантливый человек. От него доброта исходила. Просто я не могла сегодня даже не прийти, потому что я знаю, что это талантище, которому надо пойти поклониться в последний раз. Смерть 42-річного актора приголомшила всіх, хто любив та знав заслуженого артиста України. У трагічну звістку не можуть повірити й досі. Я просто знав цього чоловіка і знаю одне, що він був дуже хороший актер і дуже скромний. Знаєте, добрий і скромний. По крайній мірі, таким я його знав. Таким його запам'ятали і журналісти. В інтерв'ю каналу АТВ Володимир Бирилет говорив про свою любов до сцени і бажав колегам здоров'я та повних залів. Саме здоров'я йому і не вистачило. Усе забрала емоційна важка робота – дарувати радість людям. Успіхів, зрителя любящого, всього найкращого. І здоров'я, головне, щоб витерпіти це все, тому що це адський труд, чесно говоря. Здоров'я нам потрібно.